Та ти вже дуже близько, що ти не чуєш. За вами, красавіця, ми можемо постояти. За своїми не взяв, то не правда поміщення. І подихає все подавоє, єдині сотні люб, покой Господні душі раб твої, на тя Богу повинє возложиша, Творця і Зіщителя і Бога нашого, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков, амінь. Тебе і Сину, і пристаніше, і мами, і молитві несу благоприятну Богу. Його же родила, єсі Богородице, безневесная, вежить спасеніє. Помилуй нас, Боже, повернуться і милості Твоєї молимтеся, услыши Бога. Святому Духу і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Славным воинам на поле брани военным, и сохраним, сотворим вечную память. Вечная память, вечная память. Але Друга світова війна ще продовжувалася. І люди продовжували гинути на Далекому Сході. Війна – це страшне горе, страшне лихо. Батьки наші, діди, прадіди пережили це лихо і зробили все можливе для того, щоб ми могли вільно жити на своїй рідній землі. Наша щира вдячність всім тим людям, які боролися проти фашизму, звільняли нашу рідну землю від загарбників. Щира вдячність наша їм і вічна пам'ять тим, хто полег в боях за незалежність нашої батьківщини. Я хочу ще раз подякувати нашим шановним ветеранам, учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, побажати їм міцного здоров'я і довгих років життя. І запевняю вас, я сподіваюся, всі ви будете згодні зі мною, що ми будемо все робити для того, щоб таке лихо не прийшло на нашу землю. Ми завжди були проти війни, тому що вона нам не потрібна, і ми повинні вирішувати всі свої справи самі. Щиро дякую всім, хто прийшов сьогодні до цієї братської могили, щоб згадати це страшне лихо, подякувати ветеранам. І прошу почтити пам'ять погибших воїнів минутою мовчання. Прошу покласти квіти до братської могили.
Здорово, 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 здорово. Будешь даже приезжать? Там, кстати, недалеко осталось. Чтобы всем слышно было. Мальчики, мальчики, давай летит, пожалуйста, давай. Вот тут давай, сразу. Ну, надо что-то делать. Приними. А я пройду, мне надо было пройти. А никто тебе не тронул. Ну, еще репетиция, а еще по-за грудью. Шановні односельчани, шановні діти, 69 років тому закінчилася Велика Вітчизняна війна, перемоги радянського народу. Радянський народ – це люди всіх національностей, і українці, і росіяни. Але війна – це одне із найстрашніших лих, які є в історії людства. Багато горя наслідували. Український народ в цій Другій світовій війні, адже війна закінчилася не лише 9 травня перемогою над німецько-фашистськими загалами, там над фашизмом. Вона ще потім продовжувалася і на Далекому Сході, де боролися з японським мілітаризмом. Багато, майже багато людей загинуло в роки Другої світової війни. Майже з кожної української сім'ї хто-небудь загинув на цій війні. Тому ми у вічному боргу перед тими людьми, які зробили все для того, щоб ми могли потім навіть жити, для того, щоб могли працювати спокійно, щоб народжувались діти, щоб наш народ не згинув. Перед вами стоять, на жаль, ветерани Великої Вітчизняної, учасники бойових дій. На жаль, з кожним роком все менше і менше залишається серед нас. Але будемо від нас усі подякувати, висловити щиру вдячність за те, що вони зробили для нас. Побажати їм, щоб вони були здорові, ще довго-довго були живі, для того, щоб ви могли побачити живих учасників цих подій. І ми будемо робити все для того, щоб таке лихо більше ніколи не прийшло на нашу землю. Ми завжди були і будемо проти війни. І незважаючи на таку ситуацію, яка на сьогодні в країні, ми сьогодні шануємо пам'ять тих людей, тих воїнів, мирних жителів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Я пропоную вшанувати всіх загиблих в роки Другої світової війни хвилиною мовчання. Thank you.
ще раз вітаю всіх зі святом перемоги. Бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, стабільності і основне мирного неба над головою. Дякую, що прийшли. И правильно делает, между прочим. Да, да, я вижу, почему. Шановні діти, шановні односельчани, 9 травня 1945 року закінчилася Велика Вітчизняна війна. Але Друга світова війна ще продовжувалася. Люди гинули на Далекому Сході, борючись проти японських мілітаристів. Дуже добре, що вам не довелося пережити ці страшні роки. Адже війна – це саме страшне горе, саме страшне лихо в історії, яке може бути в історії людства. Я хочу від вашого імені висловити щиру вдячність нашим ветеранам, яких, на жаль, з кожним роком стає все менше і менше в строю, які своїм ратним трудом, своїм подвигам здобули цю перемогу над фашизмом і захистили нашу землю і дали можливість нам працювати і жити. Хочу побажати їм міцного здоров'я, довгих років життя. Я ще раз звертаюся до вас, особливо до молодого покоління. Ми будемо робити разом з вами все для того, щоб це страшне лихо, яке має назву війна, ніколи не прийшло на нашу землю. Я пропоную вшанувати пам'ять загиблих в роки Другої світової війни хвилиною мовчання. Дякую. І прошу покласти квіти для братської могили.
нагоди свята я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, добробуту. І саме головне, мирного неба над головою. Зі свята вас. І дякую, що прийшли вшанувати пам'ять вашого. Добрий вечір, шановні мешканці Коряжанка. На жаль, вас сьогодні мало зібралося. Ви знаєте, що завтра виповнюється 69 років з дня великої перемоги. Перемоги у тяжкій, одній самої найтяжчої війни в історії людства. Дуже багато горя принесла ця війна нашому народу, майже в кожній сім'ї. Хто-то поліг, будь-то воїном чи мирним мешканцем, кожна сім'я наша українська понесла втрати в цій війні. Але, незважаючи на те, що фашизм і японський мілітаризм були дуже-дуже сильні, наш народ зумів зламати хребет фашизму. І сьогодні ми щиро дякуємо всім тим, хто своїм подвигам на полі брані чи мирною, чи працею в тилу здобував цю велику для нас перемогу. Наша їм щира вдячність. І ми будемо завжди пам'ятати про те, якою ціною здобута перемога. На жаль, сьогодні у нас, ви бачите, що відбувається в суспільстві, але наш народ, кожен з нас завжди виступав, виступає і буде виступати проти війни. Ми завжди були проти війни. Нам війна не потрібна. Ми хочемо мирно жити, працювати, ростити своїх дітей, внуків. Тож, з нагоди свята я хочу привітати перш за все вас з цим святом і побажати вам всього самого найкращого. Міцного здоров'я, щастя, благополуччя, стабільності. І саме головне, мирного неба над головою. І ще раз вклонимося тим, хто поліг у роки Другої світової війни, відстоюючи нашу свободу, незалежність, відстоюючи наше життя. Зі святом вас, шановні коряжани! День перемоги – це найсвятіший день із всіх святих, що відзначаємо з року в рік, вже 69 довгих літ. День перемоги – він найвагоміший для всіх померлих і живих, що пам'ятають з року в рік, всі 69 довгих літ. День перемоги – це день весни, зустріч радощів та сліз. Це день святої пам'яті, що пронизує до глибин душі наскрізь. На-на-на-на. Мой дед уходил на войну, за родину шел воевать, и в лучшую сердце весну никто не хотел умирать. Сегодня
це ще спільний тінь, але рози в руки, ой, та ні сльози й папір, та жінки бігуть по щіки, тебя та є моя пісня, тебя та є моя цвіти, і голуб летить небеса до самой высокой звезды. Повсюду у рыбок восторг, седые солдаты страю. Спасибо, родные, за то, что взяли победу в бою. Мой дед уходил на войну, когда еще был молодым, и битву прошел не одну, обратно вернулся седым. А в память войне ордена, и небо взрывает салют. Тебя-то не моя весна, и снова солдаты в строю. Тебя-то не моя весна, тебя-то не моя цветы, и голубь летит в небеса до самой высокой звезды. Повсюду улыбок восторг, седые солдаты в строю. Спасибо, родные, за то, что взяли победу в бою. На-ра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на-на-на-на, на-ра-на-на. На-на-на-на-на-на, повсюду улыбок восторг, седые солдаты в строю. Спасибо, родные, за то, что взяли победу в бою. Спасибо, родные, за то, что взяли победу в бою. Всім миром біля цієї братської могили, щоб відзначити День Святої Перемоги, щоб дань віддати всім нашим героям. Героям, що в бій пішли з фашистською чумою і в рідну землю полягли, захистивши її собою. Герої не вмирають. Ось ці герої, хоч і сплять вічним і непробудним сном, вони, як наші охоронці й янголи, завжди з нами. А ми приходимо до них із року в рік, і знов, і знов. Так, тут спочивають герої. Бо тільки герої своїм життям змогли захистити життя. Так, в нашій пам'яті вони назавжди живі герої. Бо вони подарували нам мирне життя. Тож склонімо голови перед ними, хвилині мовчання пом'янемо їх. Хай їх душі спокійні будуть в ті хвилини і бачать, що пам'ятаємо про них. Кажется, порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Oh,
пришедшие полей. Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Сьогодні день такий, коли ми низько вклоняємось героям, якими сміхнулася доля, і вижити вдалося в оті страшенні бойні, яких, на жаль, залишилось так мало. Але, на наше щастя, ми можемо їх бачити і слова вдячності сказати, а сьогодні зі святом пісною привітати. День победы и ниты цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества сил было в вас. Два словечка простых я прикрою, вы в бою повторяли не раз. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. Ах, от войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Вышел во двор на минутку, не страдая от ноющих ран. Закурил, как войну, самокрутку, на крылечке седой ветеран. Над землею полоска тумана, расцветает салют вдалеке. А у старенького ветерана покатилась слеза по щеке. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. Ах, от войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. Ах, от войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. Ах, от войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны
май, весна и счастливые лица, день победы, и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Наші особливі слова вдячності жінкам, героям, матерям, дружинам, що в окупації, в тилу, незрозуміло, як виживали. Дітей ростили, оберігали, та ще й на оборонку працювали. Для вас, дорогі жінки, діти співають, ваш подвиг прославляють. Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, героям, яким не гратися у війну довелося, а ворога, бій, кров, голод та смерть бачити на власні очі. Зараз ви вже не діти, бабусі та дідусі, але як забути, куди з пам'яті діти, воєнні дні оті усі. Те, що випав на вашу долю, ні словом сказати, ні пером описати. Навіть наше серце жахається від болю. Тому для вас хочеться пісню заспівати.
наш разведчик в руки ворогу попался. Был захвачен он, когда тропинкой узкой в партизанские районы пробирался. Был он смуглый, черноглазый, чернобровый. Он из Грузии ушел в поход суровый. Ты, лазутчик, признавайся, в час последний. Отвечал он из деревни я за все дни. Ты, лазутчик, признавайся, в час последний. Отвечал он из деревни я за все дни. По деревне, по снегам осиротелы повели его в голубящую дырою. Если врешь, не миновать тебе расстрела. Если правда, то отпустим шут с тобою. Иначе лейтенантом был ты прежде, а теперь крестьянской прячешься нежнее. Отвечал он, что вторая катастрофа проживает там сестра моя родная. Отвечал он, что вторая катастрофа проживает там сестра моя родная. Тяжела его прощальная дорога, конвоиры аж заходятся от злости. Смотрит женщина растерянно с порога, незнакомца к ней ведут лихие гости. Узнаешь ли ты, кто это, черноглазый, что ответить, коль не видела ни разу? Оттолкнула чужеземного солдата. Ты не трогай моего родного брата. И прильнула вдруг щеки его колючей, от мучений и от смерти заслонила. На болезнь его нет люди этот случай. Летие 41 это было. Ничего о них больше неизвестно, но о брате и сестре сложили песню. Может, в Грузии песню слышит, и письмо ей в Белоруссию напишет. В песне спеваете, когда поют солдаты, спокойно дети спят. Та, на жаль, в житті по-іншому складається. Тож діти наші хай співають, а герої, що в цих братських могилах, нехай спокійно сплять. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. Им кто-то приносит букеты цветов, и вечный огонь зажигает. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. А
может, не было войны, и людям все это приснилось. Опустошенная земля, расстрелы и концлагеря, хатыни братские могилы. А может, не было войны, и у отца с рождения шрамы, никто от пули не погиб и не вставал над миром гриб, и не боялась гетто мама. А может, не было войны, станков не спали дети, никто от пули не погиб и не вставал над миром гриб, и не боялась гетто мама. Люди одним себя мы кормим хлебом, одно на всех дано нам небо. Одна земля взрастила нас, люди. Одни у всех у нас тревоги, одни пути, одни дороги. Пусть будет сном и мой рассказ, пусть будет сном и мой рассказ. А может, не было войны, не гнали немцев по этапу, и абажур из кожи блеф, а Муссолини, дуд и лев. В Париже не было гестапо. А может, не было войны, и Шмайсер детская игрушка, дневник, залитый кровью ран, был не написан Анной Фран. Берлин не слышал грома пушек. Люди, одним себя мы кормим хлебом, одно на всех дано нам небо. Одна земля взрастила нас, люди. Одни у всех у нас тревоги, одни пути, одни дороги. Пусть будет сном и мой рассказ, пусть будет сном и мой рассказ. А может, не было войны, и мир ее себе придумал. Так почему же старики так плачут в мае от тоски? Однажды ночью я подумала. И затягло маты, маты, стало полохо. Ты, мой,
Степом, степом, степом. Степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас. Губами темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою, эта вера от пули меня темной ночью хранила. Я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и сейчас надо мною она кружится. Ты меня ждешь, и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится.
мою. Ради ряди вчає нам і не равна в бою. Сохраните в альбоме ви портрет фронтовой, чтоб потомки запомнили, тоже был он такой. Сохраните обочица, чтоб потом, как сейчас, он с портрета и прошептал: я погиб ради вас. Наші герої, найщиріші вдячності слова. Уклін низький. Спасибі, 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 що подарували нам життя. За сонечко тепле, спасибі. За мирне небо, спасибі. За землю квітучу, спасибі. За дощик рясненький, що стучить, спасибі. За те, що живем ми, спасибі. За неньку Україну, спасибі. Спасибі, спасибі, спасибі. Жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жив.
горжусь. Мне пример его в жизни много, но и сердце не выкинуть грусть. Трудной стала его дорога, у меня все еще впереди. И свой путь выбирать не надо, но хочу я его пройти. Как по жизни прошел мой прадед, прадедушка, прадедушка, он сам прошел войну от Волги до самого Берлина. Прадедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнь не сказал, что опять запели в небе птицы, и стало небо голубым, и свет не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. Thank you.
45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народом Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной битвах гармонии вальс русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Цветущий и поющий яркий май, вихри венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце и не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал. И Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал. Как будто он волжские видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май, вихри венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце и не забудет никогда. От Вены седой и прекрасной плыл вальс полон грез и огня. Звучал он то нежно, то страстно, и всех опьяняла весна. Весна 45-го года, как долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на площади Вены свободный солдат на гармонии играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май, вихри венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце и не забудет никогда. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. И поющий яркий май, вихри венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце и не забудет никогда. Дозвольте від вашого імені подякувати нашим юним артистам за цей чудовий концерт. І, будь ласка, прийміть від депутата Шовкуна Олександра Олександровича солодкі подарунки. Наша вдячність. Ще раз вітаю вас всіх зі святом великої перемоги. Всього вам самого найкращого. Якщо будемо живі, приїдемо. Будемо.